На утримання російських офіцерів, відкликаних Кремлем зі спільного центру з координації та контролю, Україна витратила 4 мільйони гривень. З випуску ви дізнаєтесь, хто перший побачив варту-новатор, навіщо спецназівцю дитяча присипка, яку зброю нам можуть продавати зі США, хто попрощався з гелікоптером Мі-8 та які системи ППО отримала Грузія. Нещодавно військове телебачення реалізувало перше в Україні військове реаліті-шоу «Рекрут». Головним його героєм став наш журналіст Олексій Чубашев, який долучився до селекції Q-курсу у 142-му центрі Сил спеціальних операцій. З 15 діб випробувань він витримав 10, що є достойним результатом. Без чого цього би не сталося, дивіться далі. В сухому залишку селекція – це 2-3 тижні суцільного пекла. Аби вижити, вам знадобляться беззаперечна мотивація, сила духу і якісне спорядження, яке не буде відволікати від основного завдання. Считаю, берцы, форма, рюкзак – это успех селекції. У вас має бути мінімум 2 пари черевиків з високим берцем, краще з мембраною. Але це не повинні бути берці, які ви тільки купили заради курсу. Ви маєте купити їх за 2-3 місяці і розходити. А ще потрібні кросівки і обов'язково звичайні гумові капці. Мінімум 5 якісних трекінгових шкарпеток, мінімум 5 трусів і мінімум 5 футболок. Можливість перестирати у вас не завжди їх буде, тому чим буде більше, тим краще. Усе це і решта елементів спорядження на час випробувань оселяться саме у наплічнику. Курсант Q-курса на протяжении только этапа отбора большую часть времени будет проводить с рюкзаком. Если он укладывает его неправильно, если рюкзак у него разбалансирован, для него это исчадие ада, и он уходит. Вага вашого рюкзака на селекції Q-курсу має бути мінімум 20 кг без врахування води та їжі. З цією вагою вам доведеться пройти не 1 десяток кілометрів. Ну, це навряд чи будуть речі 20 кг, тому ми використовуємо, хто використовує цегли, хто використовує пляшки з піском, з землею, або навіть звичайне каміння. Також обов'язково мають бути ємності для переносу води. Мені особисто було зручно використовувати фляги, і я був проти камелбеків. Я використовую камелбек, бо це набагато зручніше, коли під час маршу ти можеш просто достати шлангу з водою, відкрутити і попити води, щоб кожного разу не вовтузитися з флягою або з пляшкою з водою. Ну і обов'язково дождьовик або пончо зможе захистити мене і рюкзак від вологи, бо якщо рюкзак намокне, він відразу ж стане в 2 рази важче. Таким чином, оптимальний для проходження селекції буде наплічник об'ємом близько 50 літрів, виготовлений з міцного надійного матеріалу на кшталт кордура, з каркасною підвісною системою та поясним обхватом. Будь-які зовнішні кишені чи наявність системи Моллі будуть тільки на користь. Колір та виробник не мають значення. Мне лично нравятся рюкзаки американского типа сейчас. Они идут с низким профилем, но они шире. То есть мы не теряем в объеме, и, соответственно, наш рюкзак не выходит за габариты тела человека. То есть мы можем идти по каким-то зарослям, либо посадкам, либо по высокой растительности. Стосовно самої форми, жодних аксіом. Це має бути зручний, легкий та надійний польовий костюм. Підійде як БУ форма армії блоку НАТО, так і виданий державою Піксель. Також особиста моя порада – це штани з вбудованими наколінниками, адже доволі часто доводиться виконувати вправи, які пов'язані з тим, що ваші коліна торкаються землі. Додатково потурбуйтеся про захисні рукавички. Дорогі тактичні вам не потрібні, вистачить і звичайних будівельних. Також окремо від себе раджу використовувати так звані рейдові трусіля. Вони довгі і вони безшовні. Це дозволить вам не натирати міжні. Тут в нагоді стане звичайна дитяча присипка, однак починайте її використовувати одразу, а не після того, як понатираєте ноги та інші інтимні частини тіла. Також знадобиться бактерицидний пластир і вазелін. Будь-які інші медикаменти заборонені, як і спортфіт. Загалом для проходження відбору влітку вам потрібні головний убір, штани 2-3 пари, кітель, бойова сорочка, шкарпетки 5-7 пар, футболки і труси не менше ніж по 5 штук, шорти, фліс, парка, легкі рукавички, комплект Гортекс, берці 2 пари мінімум, кросівки, гумові капці, рюкзак, транспортна сумка-баул, спальний мішок, каремат, пончо, фляга, чашка, виделка, запальничка, паракорд 10 метрів, мультитул, ніж, ліхтарик налобний та звичайний, захисні окуляри, компас, лінійка, транспортер, свисток, блокнот, ручка, олівець, перманентний маркер, іголка-нитка. Каремат. Особисто я раджу вам мати каремат складний, такий як цей.
він займає мінімально місця і не створює вам зайвого дискомфорту. Наполегливо радимо мати водовідштовхуючий записничок і надійний компас. Оптимальним буде звичайний туристичний вартістю 150-200 гривень. Потурбуйтеся і про так званий крокомір. Ясна річ, інструктори навчать вас робити його з підручних матеріалів, але повірте мені, краще взяти з собою вже готовий. Комплект, який ви бачили щойно перед собою, це в середньому десь 20 тисяч гривень. Може бути дешевше, може бути і значно дорожче. Але ви маєте використовувати перевірене, розношене і надійне спорядження, те, в якому ви впевнені. Інакше ви селекцію просто не зможете пройти. Поради з цього сюжету будуть корисними і тим, хто пов'язав своє життя з армією, і тим, хто планує це зробити. Береженого Бог береже, тож варто на всяк випадок мати у себе такий набір навіть без планів на службу. Він буде корисним для пікніків, піших походів, гірської підготовки, полювання, риболовлі чи грибництва. Ну і звісно, ви його як знайдете у випадку повномасштабної війни. Попри певні спекуляції, у Міністерстві оборони України запевняють, що виділені на 2017 рік бюджетні кошти використають ефективно і у повному обсязі. Зокрема, це 4,3 мільярди гривень загального фонду, що підуть на матеріально-технічне забезпечення згідно з договорами. Цим повідомленням починаємо дайджест новин за тиждень. На Чорноморському суднобудівному заводі завершено ремонт навчального катера У-541 «Сміла». Вартість робіт – 2 мільйони 199 тисяч гривень. Саме зараз «Сміла» проходить швартові випробування, після чого здійснить перехід до місця дислокації. До речі, з'ясували, що у Міноборони добудову крейсера «Україна» для ВМС вважають недоцільною. Командування повітряних сил підписало з Міхремонтом договір на проведення етапу середнього ремонту двох винищувачів Су-27. Національна гвардія України отримала модернізований вертоліт Мі-2 МСБ із двигуном АІ-450. А Держприкордонслужбі передали чергову партію з 5 безпілотних авіаційних комплексів «Спектатор-М». Для Збройних сил придбали 97 причепів термосів та створили 35 автоцистерн для води на шасі старих паливозаправників. Про це повідомив радник міністра оборони Юрій Бірюков. А підприємство «Українська бронетехніка» показало нацгвардійцям бронеавтомобіль «Варта Новатор» на базі Ford 550, що важить 9 тонн. У 198-му навчальному центрі Військово-морських сил України відкрили 2 навчальних класи – навігаційний, що обладнано тренажерним комплексом судноводіння, а також клас енергетичної установки. Система вчитиме курсантів несенню вахти, швартовим, рятувальним та іншим операціям. Наявні тренажери здатні моделювати будь-які ситуації. Головному військовому клінічному госпіталю передали 5 анестезіологічних станцій, які закупив уряд Японії. Таке обладнання вже допомогло тисячам українських військовослужбовців у Києві, Вінниці, Одесі, Харкові та Львові. Адже у 2016-17 роках наші японські друзі передали туди медичної апаратури на $900 тисяч. Компанія U-Arms збільшила захист своїх балістичних шоломів. Відтепер виріб Тор відповідає 2-му класу і витримує кулю 7,62 мм пістолету ТТ на швидкості 436 метрів на секунду з відстані 5 метрів. Вартість нового шолома еквівалентна $690 США. Такий же рівень захисту скоро отримає модель шолому Тор-Д. Державний департамент США схвалив ліцензію на експорт в Україну летальної зброї на $41,5 мільйон. Мова про стрілецькі зразки до 50-го калібру включно, боєприпаси та аксесуари до неї. Водночас концерн Калашніков розпочав продаж рушниці ТГ-2 на базі АК-103 під патрон 366 ТКМ. До 100 метрів гладкоствол дає кучність близьку до нарізної зброї. Грузія отримала французьку систему ППО. Вона складається із ЗРК VLM-ICA та мобільних радіолокаційних станцій. А Катар під час параду показав пускові установки оперативно-тактичних комплексів китайського виробництва. Шасі VS-2400 може нести 2 або 8 балістичних ракет, що мають дальність стрільби 300 або 180 км відповідно. В окупованій Феодосії відбулася церемонія закладки малого реактивного корабля «Віхрь» проекту «Каракурт». Польща завершила добудову корвету «Гаврон», над яким почало роботу ще 2001 року. А у авіаносця «Квін Елізабет» виявили протікання ущільнення одного з механізмів. До речі, друге таке судно «Принц Вельсу» вивели з доку на воду 21 грудня.
Індія в урочистій обстановці вивела зі складу ВПС останній вертоліт радянського виробництва Мі-8Т. Компанія Aurora Flight Sciences продемонструвала вертоліт UH-1H, обладнаний автономною системою для безпілотного польоту. А в штаті Техас здійснив свій перший політ дослідний зразок нового конвертоплану V-280 Велор. НАСА провело випробування ракетного двигуна, що надруковано на 3D-принтері. Перший політ ракети з таким агрегатом заплановано вже на 2019 рік. Водночас Росія застрягла у минулому. Ракетний комплекс «Воєвода», розроблений в 70-ті роки на КБ «Південне», залишиться на бойовому чергуванні як мінімум до 2024 року. Якби не іноземні технології, то росіяни би не мали власних безпілотників гідного рівня. Якби не підтримка Кремля, бойовики Донбасу не могли би проводити розвідку позицій українських сил з неба. От такий рецепт гібридної війни. Які саме авіаційні комплекси задіяні у цьому підступному ланцюгу, розповість наш Юрій Стоянський. Форпост, застава, гранат – лише деякі з типів безпілотників, які Росія застосовує на Донбасі проти наших військ. Починаючи з операції захоплення Криму, українці регулярно підбирають врожаї ворожих БПЛА на Сході. Іноді їх збивають, іноді падають самі. Один з таких – Орлан-10, що входить до складу найновіших комплексів РЕБ противника Layer-3. Ми не можемо точно сказати про причину падіння, бо аналізу тільки траєкторій недостатньо для того, щоб розуміти, що саме з ним трапилось. Обладнання, яке стоїть саме на цьому апараті, дозволяє з високою точністю пеленгувати сигнали GSM-діапазону, тобто мобільного зв'язку. Розшифровка логів БПЛА свідчить про його використання і в розвідувальних цілях. З його допомогою в лютому 2014 року агресор детально фотографував прифронтову місцевість, зокрема околиці Широкіного, яке в ході бойових дій сильно зруйнували. Даний апарат забезпечував військову операцію російської армії по захопленню Криму. Ну і далі бойові дії вже на сході нашої країни. Тут двозначних якихось висновків нема. Це однозначно військовий апарат, працює по військовим цілям, несе на борту явно не цивільне обладнання. Для України трофейні російські літальні апарати ніякої електротехнічної цінності не несуть. Єдине, що вдається з них взяти – інформація, що є беззаперечним доказом присутності російських військ в Україні. Крім «Орлана», під час АТО українські військові збивали ще 7 типів російських безпілотників. За інформацією волонтерів міжнародної розвідувальної спільноти «Інформнапалм» і видання «Дефенс Експрес», з 2014 року на окупованих частинах Луганської та Донецької областей були зафіксовані такі російські безпілотні системи. 29 червня 2014 року поблизу українсько-російської ділянки державного кордону в Донецькій області збили безпілотник «Тахіон» виробництва «Іжмашу», що в місті Іжевськ. 24 липня 2014 року збитий поблизу одного з пунктів пропуску на Луганщині БПЛА «Груша», вироблений 2010 року на тому ж Іжмаші. Така модель також була помічена неподалік Дебальцевого. В липні 2014 року безпілотник «Застава» виробництва Уральського заводу цивільної авіації був збитий прикордонниками в повітряному просторі України. В лютому 2015 року поблизу Дебальцевого були помічені моделі дронів «Гранат-1» і «Гранат-2». 20 травня 2015 року безпілотник «Форпост» з номером 923 сили АТО збили у Донецькій області. 23 липня 2015 року поблизу Зеленопілля та Амвросіївки знищили БПЛА «Орлан-10». Модель Елерон-3СВ фіксувалася в населеному пункті Оленівка. 20 російських безпілотників пролітають над небом Донбасу щотижня. Окупанти розвідують координати сил АТО, визначають цілі для артилерії і проводять аеророзвідку місцевості вздовж всієї лінії розмежування. Российская Федерация также сама рекламирует свою продукцию и показывает мощь своих вооруженных сил. Всегда мелькают и номера беспилотных летательных аппаратов. И по этим номерам можно теоретически вычислить, какую часть был поставлен тот или иной беспилотник и где он засвітився, на яких учениях. За інформацією «Інформнапалм», форпости перебувають на озброєнні лише в 5 військових частинах ЗС РФ. Загальна кількість отриманих комплектів ізраїльського безпілотника «Сьочер МК-2» та зібраних на Уральському заводі – лише 10 одиниць. Аппарат, который был уничтожен нами, нес, прежде всего, станцию оптической разведки, станцию тепловизор и радиолокационную станцию. По своим техническим характеристикам он может нести аппаратуру разведки
по модульному принципу, в зависимости от задачи, сам носитель может комплектоваться различными станциями ведения разведки. Дальність ведення розвідки БПЛА «Форпост» складає від 150 до 250 кілометрів. Робоча висота – 6 тисяч метрів. Максимальна швидкість польоту – 204 км на годину. Він може безперервно знаходитись у повітрі 17 годин. Орієнтовна вартість апарату – 6-7 мільйонів доларів. Российская Федерация интенсивно эксплуатировала огромное количество беспилотников разных типов оперативно-тактического звена на территории Украины. Она отрабатывала различный широкий спектр задач. От ведения просто разведки до проведения артиллерийского печенья, использования беспилотников в качестве ретрансляторов сигналов, для подавления тех или иных сигналов управления и связи. Если говорить конкретно о примерах, то, например, украинские военные неоднократно уже больше десятка, больше даже нескольких десятков беспилотников сбивали на территории оккупированных территорий Донецкой и Луганской областей. Бойовикам Донбасу ледь вистачає на цигарки та самогонку, тож придбання комплексу «Гранат-1» за 1,5 мільйона рублів чи «Гранат-2» за 6 мільйонів – для них космос. Усі безпілотні шпигуни, що майорять над головами наших хлопців – подачка Кремля. І деякі акти прийому передачі та доручення на користування подібної техніки українські спецслужби цілеспрямовано збирають. Прийде час, і їх підшиють до величезної справи проти Росії, що зазіхнула на землю миролюбного сусіда. За тиждень побачите підсумкову програму. Нагадаю, усі випуски можна знайти на сайті 24 каналу та Ютубі Військового телебачення України. Дивіться нас!